Імпортний «Манчестер» возитиме черкаських розвідників на передовій. Позашляховик надали українські благодійники з Англії, а от через кордони перевозили його місцеві активісти. Та перед відправкою в АТО, каже Яна Федоровська, чотириколісний дарунок ще будуть удосконалювати. Тут написано «від громади», ну ми камуфляж зробили, «від громади Манчестера». Боєць з позивним «КЕС» демонструє імпортний автомобіль. Не новий, каже, та головне на ходу. Його для роти глибинної розвідки передали з англійських країв. Цей автомобіль ми так і будемо називати «Манчестер». Позивний його буде «Манчестер». Дуже потрібен, він більш тихіше працює, більш комфортніший. Може не така проходимість, як у «УАЗіка», але те, що він тихо працює, це для нас, для розвідників, дуже важливо. Чотириколісний дарунок не з дешевих. Середня ціна – майже 3 000 доларів. Та на волонтерські плечі благодійного фонду АТО лягли лише митні витрати. Але на передовій, кажуть діячі, така підмога безцінна. Дуже великі проблеми на митниці до сих пір є, бо закони не помінялись до сих пір. Через Мінсоцполітики ми можемо возити тільки спецмашини. Ці машини не являються спецмашинами і де-факто ми повинні їх розтамажувати. Ну, входять, так сказати, в положення, зважають на те, що війна, на те, що підрозділам нема на що їздити, нема на чому їздити. Після доставки на Черкащину підлатали автівку уманські волонтери, безкоштовно пофарбували та замінили запчастини. Але для фронту й цього замало. Благодійники ще будуть її удосконалювати. Зробити звукоізоляцію, ну, буде з конфетки. Поставити легку броню. Поставить, що затемнений, ну, зробимо, коротше, з нього бойову машину. А там вже скільки вона проживе. Разом з автівкою українська громада Манчестера бойовиків ще й зодягає. За кордону постійно пересилають амуніцію. Брюки, які спасають життя. От вони зверху швидко одягаються, зверху на форму. За цю зиму всі підрозділи, які отримали цю... були в захваті від цих брюк. Це теплі флісові куртки, дуже теплі. Це під радіостанції спеціальні в них защепи. Тут радіостанція, тут переговорне устройство. Така автодопомога, кажуть волонтери, не перша і не остання. На схід вже передали близько 20 автівок. На підході ще 5. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, Віка новини.